Фейсбілдери, привіт! З вами знову Женя Баглик. І сьогодні тема нашого відео – це вправи для носа. Дуже часто, і для мене це трошки дивно, звертаються саме з питанням, чи можна за допомогою моїх вправ змінити форму носа. І сьогодні я хочу дуже детально пояснити, що можна зробити за допомогою моїх вправ з носом, тому що ми дійсно робимо вправи навіть, для носа. Що можна зробити з допомогою цих вправ, а що не можна зробити. І все вам детально, покроково поясню. І сподіваюся, що після цього відео вже ні в кого не буде ніяких несумнівів, ні якихось химерних уявлень про те, що ж можуть мої вправи. І так, поїхали! Тож, ми почнемо з вами з анатомії носу. Я трошки буду вас, якби так, скажімо, навчати, для того, щоб краще взагалі розуміли, що відбувається на нашому обличчі. Тож, давайте ми з вами зараз подивимося на схему, що собою являє наш ніс. І так, ви бачите, що основа нашого носу, і це якби корінь носу він називається, це наша носова кістка. Вона складається, це парна кістка, тобто це дві однакових кісточки. Тобто можна сказати, що це дві таких половинки. Так? Вони складають основу нашого носа. І потім основна частина носа – це хрящова тканина. Якщо ви візьмете свій ніс отак і його там всіляко порухаєте, так, то ви в цьому впевнитеся, тому що цю зону, там де кістка, ви не можете так просто взяти і покрутити. Так? Чому так? Тому що кістка, вона більш цупка, а хрящова тканина, вона більш мобільна, вона більш м'яка, але в той же час вона жорсткіша, ніж, наприклад, шкіра, чи мімічні м'язи, чи жирова тканина. З якими побажаннями частіше всього просять вправи на ніс? Ну, перше, це хочуть змінити форму самого носа, оцю. Тобто зробити його або вужчим, або коротшим. Ну, це основні такі запити. І, звичайно, запит номер два, але я навіть сказала, що це запит номер один – це вирівняти отут горбик на носі. Тож, давайте ми з вами будемо розбиратися, чи можливо взагалі це зробити шляхом виконання вправ. Тож, перше, давайте візьмемо проблему першу, це горбик на нашому переніссі. Де саме утворюється оця горбинка? Ви зараз можете побачити у себе на екрані, що горбинка якраз утворюється на стику, там, де з'єднуються кісткова частина, тобто носова кістка, та хрящова зона. І от саме отам, от де є цей шов, де є об'єднання, поєднання цих двох тканин, отам часто і утворюється такий нарост, який ззовні виглядає як горбинка. Як ви думаєте, чи можна шляхом виконання вправи на м'яз, я хочу зауважити це, на м'яз, якось позбутися цієї горбинки? Ну, можливо, когось я розчарую, але, звичайно, не можна, тому що м'язи не можуть ніяк впливати на кістку. Кістка – це сама жорстка тканина в нашому організмі. І, на жаль, тут ви не можете зробити нічогісінько, окрім піти до пластичного хірурга. Тому що пластичний хірург просто долотом, можна так сказати. Ну, я, може, трошки це перебільшую, але насправді це так і є. Якщо ви побачите якісь записи пластичних операцій на носі, то ви побачите, що десь приблизно це так і відбувається. Тобто просто зрівнюється оця зона, вибивається частина кістки і так далі. Я не буду вас лякати, я не вважаю, що це погано коригувати свій ніс за допомогою пластичної хірургії, тому що це дійсно зона, яка не має можливості змінитися шляхом виконання вправ. І, будь ласка,
Не давайте себе вводити в оману таким причиндаллям, як якісь там защіпки на ніс, чи якісь інші китайські такі іграшки. Це зовсім вам не допоможе. Тому взагалі не втрачайте час, марно не витрачайте гроші. Якщо у вас є горбинка і вона вам не подобається, вам не треба передивлятися всі мої відео, я вам ніяк не допоможу, на жаль, вам треба просто звернутися до хорошого пластичного хірурга. Це перше. Друге, інший запит – це змінити форму оцієї от хрящової частини. Тобто, що хочуть зробити? Хочуть зробити ніс курносий, наприклад, замість довгого такого носа, видовженого, або хочуть його зробити таким більш акуратним. Що можна зробити тут? Дивіться. Кардинально змінити форму вашого носа, от прям так, щоб був такий довгий ніс і став такий маленький курносий, за допомогою вправ теж, на жаль, не можна. Тому що ви також маєте розуміти, як виліпляється нова форма носа. Ну просто щось відрізається, щось кудись там підтягується, підшивається, і от вам є новий ніс. Звичайно, знову ж таки, шляхом роботи з м'язом носа таких кардинальних змін досягти неможливо. Але не вимикайте відео, тому що тут є і позитивна сторона. Дивіться, що ж можна зробити за допомогою вправ? По-перше, давайте поглянемо, де знаходиться м'яз, на який, власне, ми робимо вправу. Ви зараз бачите, що носовий м'яз, він розташований ніби така підкова. Так? Він отак навкруги знаходиться носової кістки і самого носа, самої цієї хрящової частини. Тобто ви бачите, що початок з однієї сторони, потім м'яз іде навкруги носа і прикріплюється до верхньої щелепи, прикріпляється своїм іншим краєм. От. І таким чином, ми, коли пропрацьовуємо цей от м'яз, що ми, власне, можемо зробити? По-перше, ми можемо дійсно зробити нос такий трошки акуратніший і вущий. Це дійсно нам під силу. Чому? Тому що м'яз носовий іде через цю частину, тобто він проходить через хрящову частину носа. І таким чином, коли ми зміцнюємо цей м'яз носовий, він стає більш пружним і він ніби трошки стягує оцю от хрящову частину, через яку він проходить. Тому дійсно, от в цій зоні ваш нос стане таким більш вузеньким і акуратним. Це правда. І друге, нащо ж ми взагалі робимо вправи для носа? Дивіться, ви, можливо, чули таку байку, я всім кажу, що це дійсно байка, про те, що ніс та вуха ростуть все життя. Якщо ви це чули, то це неправда. Вони не ростуть, а вони деформуються. Це трошки два різних поняття. Вони дійсно деформуються. Якщо ви візьмете портрет людини там, в 20-річному віці, наприклад, і подивитесь, як виглядає ця ж людина, коли їй буде 80 років, наприклад, ви побачите, що ніс дійсно, можливо, він розповзеться, стане більш ширшим і він стане більш довшим. Так? І так само зміняться вуха. Тобто, якщо ви подивитесь, наприклад, вушко там, такого розміру, наприклад, так, воно таке акуратне, і потім ви побачите, що через певний час дійсно вухо може стати довшим у людини похилого віку. Це дуже має легке пояснення. У нас все в нашому організмі піддається силі тяжіння. Тобто все, що у нас є, і ми самі, ми постійно притягуємося до земної кулі. Що це означає? Це означає, що на нас іде постійний тиск. Ви, мабуть, знаєте, що якщо ви перевірите свій зріст зранку і потім перевірите його ввечері, то ви можете бути на сантиметр або два нижчим. Чому? Тому що сила тяжіння постійно протискає вас до землі і таким чином проміжки між вашими хребцями, вони зменшуються, тому що постійно на вас іде тиск. Як ви думаєте, що відбувається з нашими м'якими тканинами? Звичайно,
вони також тягнуться донизу. Це і є птоз. Тобто, якби ми жили в якихось умовах, де б у нас не було земного тяжіння, я можу вас запевнити, що у нас б не було стільки проблем з бульдожими щоками, там з провислою частиною шиї і так далі. У нас би були певні, звичайно, вікові зміни, але вони б були не такі помітні. Це я вам кажу точно. Так от, на м'які тканини сила тяжіння, звичайно, впливає сильніше, тому що чим слабша тканина, а ви розумієте, що, наприклад, шкіра, вона набагато слабша, ніж кістка. Так, це зрозуміло. Так само жирова тканина, так само, наприклад, м'яз, він набагато м'якший, ніж кістка. Тому, звичайно, наші м'які тканини, вони змінюються набагато швидше в негативну сторону, ніж змінюються наші кістки. І ви, знову ж таки, подумайте, якщо навіть наша кістка з часом змінюється, так, вона стає там ніби стиснутою, наш хребет і так далі, то ви можете уявити, як сильно будуть змінюватися наші м'які тканини. Так от, що ж у нас відбувається з носом та з нашими вухами? Хрящова тканина, вона, звичайно, жорсткіша, аніж шкіра, але вона не така жорстка, як кістка. Тому от вам і відповідь. Хрящова тканина, вона також під дією сили тяжіння постійної, вона також трошки розтягується і видовжується. От що відбувається з вашим носом і з вашими вухами. Тобто ваш ніс дійсно він не росте, він просто витягується. І вуха не ростуть, а вони просто витягуються. От що відбувається. Так от, коли ми будемо пропрацьовувати постійно м'яз носовий, він буде служити додатковою підтримкою нашому хрящику на носі, розумієте? Тобто це буде як такий додатковий м'язовий корсет, який буде допомагати нам зберігти хрящ наш в якійсь сталій формі. І так само у нас ще є тут маленькі м'язи, які у нас знаходяться по краю наших ніздрів, ми їх також пропрацьовуємо і таким чином цю зону ми також тримаємо, як би можна так сказати, в сталій формі. От що можна зробити за допомогою вправ для носа. Я сподіваюся, тепер я розвіяла всі ваші якісь уявлення про те, що можна з допомогою моєї методики зробити з носом. Тому давайте підсумуємо, а потім я покажу вправу. Значить, ще раз, за допомогою вправ для носа ми можемо зробити ніс акуратніше в цій зоні, зробити його трошки вужчим і запобігти його деформації з віком. Все. Ані кардинально змінювати форму носа, а не забирати горбинку отут от на корні носа. На жаль, за допомогою моїх вправ я не можу. Тому якщо у вас такий запит, вам треба до пластичного хірурга. А тепер давайте зробимо вправу для носа. Я думаю, що ви бачили різні вправи для носа. І коли я дивлюся, що показують, я так внутрішньо здригаюся, тому що показують невірно. Показують не анатомічно. І таким чином, коли ви будете робити вправу, ви просто собі зробите додаткові заломи, от в першу чергу тут. Як нам треба виконувати вправу для носа? По-перше, нам треба спочатку зловити рух. Тобто, який буде у нас рух? Рух буде от такий. Ми маємо стискати ніс і тягнути його вниз. Так працює м'яз носа. Дивіться. Бачите? Тобто, перше, вам треба вивчити цей рух. Якщо цей рух не вдається, треба трошки приділити уваги, приділити часу і намагатися досягти такого помітного руху. Як підказка, ви можете пробувати втягувати повітря, і тоді ви якби зловите оцей рух. Поки ви не навчитеся рухати носом, вам ставити фіксацію абсолютно немає ніякого сенсу. Тепер, припустимо, що ви вже на тій стадії, що ви навчилися робити цей рух. Що ми робимо? Дивіться, нам необхідно робити фіксацію отут. Чому? Я вже багато разів розповідала, що моя методика базується на фіксації точки м'якого кріплення. Тобто там, де м'яз переплітається зі шкірою і не дотичний ні до якої кістки,
не зв'язана ні з якою кісткою, нам необхідно притискати для того, щоб не дозволяти під час руху м'язу зробити зморшки на шкірі. У нас жорстке кріплення носового м'язу отут з двох боків, а отут немає. І тому, звичайно, нам треба фіксувати отут. І от тепер, дивіться, зробіть такий тест. Порухайте просто носом, а тепер отут схопіть його. Це якраз на стику, там, де у вас кістка і хрящик. І порухайте знов. Ви маєте відчути, що вам набагато важче рухати носом. Оце вам і буде підтвердженням того, що м'яз тепер буде працювати з навантаженням. І дивіться ще. Хоча у нас отут жорстке кріплення, і ніби нам не потрібно підключати фіксацію, але все ж таки для перестраховки я все одно отут-от фіксую. Тому що дуже часто люди підключають губи, наприклад, і коли ви це робите, губи трошки стискаються, і отут можуть бути такі трошки маленькі заломи. Тому краще фіксувати тут і фіксувати тут. І от ми взяли і робимо отаку вправу. Будь ласка, я дуже вас прошу, не робіть отаких от рухів страшних. Бо, по-перше, ви просто собі робите тут механічний залом. А по-друге, це взагалі, це просто, як це сказати, протилежно від ефективності. Тобто це неефективно і це буде вам шкодити. Так не можна робити. Вам треба фіксувати отут і фіксувати отут. І тоді у вас буде пропрацьований ніс, він не буде ставати як у довгоносика, і вам він буде подобатися. От. Я сподіваюся, що вам було корисно це відео. Дайте мені знати в коментарях. І щоб не пропустити наші наступні відео, натисніть дзвіночок і побачимося.